Третє золото на іграх нескорених у Канаді. Капітан української збірної Олександр Писаренко переміг у змаганні на греблі на тренажерах. Поповнилась скарбничка нашої збірної ще однією бронзою. Теж на веслування з тренажерів наш Павло Мамонтов був третім. Отже, на рахунку української збірної вже 7 нагород. 3 золоті медалі, 1 срібна і 3 бронзові. Загальної таблиці результатів в іграх нескорених не створюють. Вважають, що кожен із ветеранів уже переможець. Засновник ігор, британський принц Гаррі, поспілкувався з учасниками і висловив їм своє захоплення. Я хочу підкреслити, наскільки важливо зустрічатися з цими людьми, слухати їхні історії і в багатьох випадках вчитись у них. Ці люди є саме тими рольовими моделями, які потребує наше суспільство.